Украине нужна своя антикоррупционная стратегия. Создание исторического документа обсуждали в широком кругу правоведов в Национальном университете Одесской юридической академии. Часть экспертного сообщества по понятным причинам принимала участие в конференции в режиме онлайн, что никак не отразилось на градусе дискуссии. Научно-практическая конференция получила общую тему – антикоррупционные органы, проблемы становления, развития и взаимодействия. Судьи, прокуроры и адвокаты обсуждали дальнейшие шаги в создании антикоррупционной стратегии Украины. Инициатор большой встречи, президент Юракадемии Сергей Кивалов, убежден, создание такой концепции – это значительный шаг вперед, чтобы минимизировать коррупцию на долгие годы. Подробности далее в сюжете. В стенах Национального университета Одесская юридическая академия прошла первая международная конференция «Антикоррупционные органы. Проблемы становления, развития и взаимодействия». Более 100 участников, которые являются практикующими юристами, адвокатами, прокурорами и судьями Верховного суда, поделились своим опытом. Уже как 3 года в Украине нет основного стратегического документа в сфере противодействия коррупции. И именно в таких дискуссиях может родиться продуктивная идея. Главная цель – разработка антикоррупционной стратегии Украины. Если рассматривать вопросы стратегии развития любого государства, борьба с коррупцией стоит на первом месте. Это не только у нас в Украине, это в любом государстве. Развитые европейские государства, Америка, везде есть специальные органы, есть всегда стратегия развития этого направления. У нас мы все-таки молодое государство. В этом году мы будем отмечать 30-летие со дня провозглашения независимости. Вы знаете, у нас вроде бы есть все органы. Мы создали и ДБР, создали и НАБУ, и НАЗК, и создали прокуратуры специализированные. Но пока вот мы в этом отношении буксуем. С помощью онлайн-платформы к участию присоединились глава Кассационного уголовного суда Верховного суда Станислав Кравченко, глава Счетной палаты Украины Валерий Пацкан, глава Национальной ассоциации адвокатов Украины Лидия Изавитова, заместитель главы Высшего антикоррупционного суда Евгений Круг, судья Апелляционной палаты Высшего антикоррупционного суда Дмитрий Михайленко. Все они поделились своим профессиональным опытом. Еще один интересный момент мы побачили. Зокрема, і в роботі антикорупційного суду, які, ну, ми пильно стежимо за цими питаннями. Ви знаєте, в державі, починаючи з кодексу 12-го року, в нас активно започаткований і розвивається механізм угод по кримінальному провадженню. І особливість у тому, що якщо вже сторони прийшли до угоди, угода судом затверджена, ну, фактично оскаржити це рішення не можна. Як бути в тих ситуаціях, коли ми бачимо, що щось воно, ну, на наш погляд, не зовсім так. Яскравий приклад, і я знаю, що було звернення ще свого часу Генерального прокурора України саме до Одеської юридичної академії з наданням свого висновку з приводу того, чи можна застосовувати статтю 75, 69, фахівці знають, про що ведеться мова, саме до корупційних злочинів. І на сьогоднішній день дискусія триває. Подивились ми на аналіз рішень антикорупційного суду, такі вироки приймаються, і це досить поширена практика. Ну, залишається дискусійним, чи можемо ми робити, ну, такі виключення, зокрема, щодо 75-ї, коли законодавець зробив загальний підхід і обмежуючі фактори з приводу саме корупційних правопорушень. В споре рождается истина. Это древнее философское утверждение также было уместно для конференции, которую инициировал Национальный университет Одесская юридическая академия. Участники дискуссии обменялись различными мнениями об эффективности принимаемых решений Высшего антикоррупционного суда. Порой оценки были весьма резкими. Впрочем, и сама коррупция не терпит мягких оценок. Я хочу акцентувати вашу увагу на деяких далеких від правових, часом свавільних діях суддів ВАКС, що відзеркалюють, за нашою оцінкою, реалізацію певної шкідливої політики у судівництві. Вже нам видається, і ми так оцінюємо, виголошений, поширений та, на великий жаль, сприйнятий деякими суддями Вищого антикорупційного суду. І вважаємо, що це є поштовхом певної трансформації існуючого змагального процесу
на інквізиційний. Ми помітили, що така політика започаткована була десь через 5 місяців від початку роботи Вищого антикорупційного суду. Наразі ми спостерігаємо, що суд сам за ознакою спрямованості визначає зловживанням вже будь-які і навіть законні дії, що перешкоджає, на погляд суддів, повному і неупередженому розгляду, судовому розгляду. І така політика досягла, на наш погляд, досить високого рівня і ступеню свавілля. Дякую за запрошення виступити перед цими вами, перед поважним товариством на конференції, яка проводиться в стінах авторитетного юридичного закладу. Це перша моя подяка. А друга особлива подяка – це, знову ж таки, дякую академію, що відпустили вашого талановитого фахівця, суддю апеляційної палати Вищого антикорупційного суду Дмитра Михайленка. Лідія Павлівна, також погоджується, що всі очікували на створення цього суду. Це була і міжнародна спільнота, і юридична спільнота, і громадянське суспільство. Проте очікування у всіх були різні. І спільнота вимагала справедливого правосуддя, справедливого розгляду. Громадянське суспільство швидких на поспіх вироків топ-корупціонерам і звернення статків в дохід держави. У суддів також були свої очікування. І я перефразую слова Арістотеля, який сказав, що немає такого закону, який би задовольнив усіх. Я скажу, що немає такого суду, який би задовольнив всіх, або немає такого рішення, який би задовольняв усіх. Але і я хочу запевнити всіх присутніх, Лідію Павлівну, що ми не орієнтуємося на показники кількості обвинувальних чи виправдувальних вироків. Ми орієнтуємося на інтереси кожного обвинуваченого або підсудного, або учасника процесу. І я повністю поділяю її позицію, що жодна боротьба не може бути, не варта порушень прав людини. Отдельное внимание на конференции было уделено изучению и грамотному внедрению зарубежного опыта. Среди мировых лидеров эффективной борьбы с коррупцией традиционно страны Северной Европы. Так, по словам специалистов, отдельного внимания заслуживает антикоррупционная политика Финляндии. Прогрессивные подходы до формирования антикоррупционной политики демонстрирует Финляндия. Там не существует отдельных законов, специально принятых для запобігання и протидії коррупции, а ухвалюються стратегічні документи щодо державної політики у сфері боротьби з тіньовою економікою, сірою економікою, які називають ще, та попередженням економічних злочинів. У Фінляндії ухвалені такі документи. Національна стратегія боротьби з тіньовою економікою та злочинністю у сфері економіки 2016-2020 роки. Стратегія боротьби з сірою економікою та економічною злочинністю на 2020-2023 роки. До неї розроблена деталізована резолюція уряду про стратегію та план дій щодо подолання сірої економіки та економічної злочинності на 2020-2023 роки. Также на заседании выступил прокурор Одесской области Сергей Костенко, который также является выпускником Национального университета Одесская юридическая академия. Участники научно-практической дискуссии отметили вклад руководства юракадемии в развитие антикоррупционного движения в стране. Действительно, юридическая академия Одесская є лідером і як на півдні України, і на національному рівні в юридичній освіті. Це підтверджують, зокрема, і відповідні державні дослідження, які робляться щодо студентів. Я думаю, що в будь-якому закладі важливе значення має для того, щоб він себе проявив, це належна організація його роботи. Це пов'язано з тим, що хто очолює цей заклад, як він відноситься до того, що йому вірено, саме як до того, що це повинно бути домом і для студентів, і для викладачів. І дійсно, якщо подивитися на юридичну академію, на те, яке в ньому є атмосфера, та атмосфера академічності, яку я ще пам'ятаю, коли я тут навчався, але як вона змінилася за ті 20 років, що минули після завершення мною навчання, це зовсім, навіть складно підібрати слова, це не те, що зовсім інший рівень, це кардинально інший рівень. Ну і звичайно, що в цьому
в становленні цієї академії і розвитку того, що ми зараз бачимо і маємо, є найперша заслуга – це керівника академії, президента Ківалова Сергія Васильовича. Я вважаю, що роль Сергія Васильовича, як і роль преподавательского состава Академии очень важна в этом направлении, потому что они действительно готовят квалифицированных специалистов. Вот. И в том числе и наши сотрудники проходят здесь и определенные курсы повышения, ну, скажем так, повышения квалификации, то есть проходят определенные курсы по определенной тематике, в том числе и по антикоррупционной тематике. Я считаю, что это только положительно сказывается на профессиональном уровне, в том числе, ну, как студентов, так и выпускников, так и работников правоохранительной системы, в том числе и работников органов Государственного бюро расследований. Площадка для дискуссии по поводу разработки антикоррупционной стратегии была выбрана не случайно. Национальный университет, Одесская юридическая академия по праву считается лучшим вузом страны по подготовке специалистов в области права. На протяжении многих лет университет сотрудничает с Верховным судом Украины, с Украинской международной ассоциацией адвокатов и Конституционным судом. Поэтому выпускники вуза имеют возможность проходить стажировку, а в дальнейшем и трудоустраиваться в этих структурах. Мы заострили на этом внимание и говорим, что давайте сделаем стратегию. Ученые помогут, сделают. У нас хорошие специалисты. У нас защищаются кандидатские, докторские диссертации. Пишут магистерские работы, курсовые работы пишут на эту тему. И вы знаете, у нас уже хороший опыт есть. Уже от нас идут судьи Высшего антикоррупционного суда, которые принимали непосредственное участие в сегодняшней конференции, в апелляционной палате. Это Михаленко, который защитил докторскую диссертацию, связанную с борьбой с коррупцией. Это единственное в Украине. То есть теоретическая подоснова всего этого хорошая есть. Здесь ученые, и мы смогли сегодня собрать вокруг, ну вот нашего национального университета, несмотря на коронавирус, несмотря на красную зону, мы в системе онлайн через Zoom смогли привлечь всех людей, которые не безразличны к этому явлению. Окрема подяка на початку, звичайно, організаторам Сергію Васильовичу за те, що в такий нелегкий час змогли зібрати фактично всіх акторів на цьому полі, скажімо так, бою, які формують практику застосування антикорупційного законодавства. Це науковці, адвокати, сторона обвинувачення, а також судді. Я знаю, що в юридичній в Одеській школі права, в юридичній академії гарна традиція робити такі заходи щорічними. Я думаю, з цієї тематики потрібно зробити щорічним такий захід, збирати учасників, які працюють саме в провадженнях по топ-корупції для конструктивних дискусій. Я думаю, що в таких дискусіях буде формуватися збалансовані підходи до застосування тих чи інших норм. А також я впевнений, що такі конференції зможуть знижувати таку напруженість, яка інколи виникає в кримінальних провадженнях предметно підсудних Вищому антикорупційному суду. Эксперты напомнили, отсутствие общегосударственной программы борьбы с коррупцией привело к резонансным событиям октября прошлого года, когда Конституционный суд Украины принял решение, которым признал неконституционными ряд положений антикоррупционного законодательства. В частности, по представлению декларации лицами, которые уполномочены выполнять функции государства или местного самоуправления. Наличие антикоррупционной стратегии такую ситуацию бы не допустило. Действительно, конференция очень важна, она проведена в превосходно высшем учебном заведении, она очень актуальна, и президент юридической академии Сергей Васильевич Кивалов, открывая эту конференцию, именно об этом и сказал. Об актуальности, о важности, о необходимости академии подставить плечо в разработке антикоррупционной политики Украины. Судебная система в виде практиков давно и тесно взаимодействует с теоретиками, учеными, и симбиоз этот дает очень хорошие плодотворные результаты.
этот симбиоз выражается в том, что студенты, бывшие студенты юридической академии, находят свое развитие и свою карьеру в стенах практиков, в том числе и судебной системы, которую я здесь представляю. Тематика сегодняшней конференции – это антикоррупционные органы, проблемы ставления, развитку и взаимодействия. Ми не стоїмо осторонь, ми є новаторами фактично в цілому в антикорупційній реформі, тому що Національне антикорупційне бюро України не з перших було з антикорупційних органів, фактично, які були створені. Тому нам цікаво, що це питання піднімається і в наукових колах, залучаються представники і нашого органу, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і представники Вищого антикорупційного суду, який також був створений. Для обговорення тих проблемних питань, які виникають під час діяльності цих органів. На сьогоднішній день хочу зазначити, що випускники Національного університету Одеської юридичної академії є працівниками, деякі з них є працівниками Національного антикорупційного бюро України, які гідно виконують свої функції. Крім того, в територіальному управлінні Одеського територіального управління Національного антикорупційного бюро України також є ваші випускники, і вони гідно виконують свої посадові обов'язки. І ми вдячні вашому вузу за те, що він готує дійсно фахових працівників, які в подальшому можуть працювати в таких органах, як Національне антикорупційне бюро України. Участники конференции полагают, что подобные обсуждения могут осветить все существующие проблемы в сфере предотвращения коррупции, и такая встреча поможет найти пути их решения. По результатам конференции была сформирована единая концепция действий, которую планируют направить на рассмотрение Верховную Раду Украины, чтобы в дальнейшем учесть ее при формировании новой антикоррупционной стратегии и законодательства. Я думаю, что вот все то, что сегодня рассмотрелось уже, все мы обобщим в единый документ, который должен лечь на стол Верховной Рады и президенту. И та антикоррупционная стратегия Украины, о которой мы сегодня говорили и начинали с этого, она должна быть принята. И принята она на ближайшие 4-5 лет. Организатором конференции стала кафедра организации судебных правоохранительных органов и адвокатуры. Руководство кафедры уверяет, что тема конференции будет актуальна еще многие годы. Поэтому разработка новой антикоррупционной стратегии – это острая необходимость, чтобы обеспечить все публичные институты надежным инструментарием. Также она обеспечит значительный шаг вперед в направлении минимизации коррупции на ближайшие 5 лет. И, конечно, мы не ставили перед собой задачу, что вот одной конференцией можно разрешить все проблемы коррупции. Конечно, нет. Мы просто думаем, что надо с чего-то начинать. И эта тема, она действительно является актуальной для многих органов государственной власти, местного самоуправления и для граждан. Вот. И поэтому в рамках конференции были освещены различные вопросы, которые касаются и направлений антикоррупционной политики, и непосредственно работы правоохранительных органов в этой сфере. И мне кажется, что все-таки удалось обменяться мнениями и представителям силовых структур, и представителям судебной ветви власти, потому что выступали и судьи Высшего антикоррупционного суда, разных судов Украины. И я очень благодарна всем участникам. Мне кажется, все-таки научная дискуссия получилась. Сегодня, завдяки старанням кафедри судових та правоохоронних органів адвокатури, була така проведена і організована конференція, що дозволяє студентам і факультету адвокатури познайомитись більш детально з діяльністю антикорупційних органів і отримати певний досвід і певні знання від не тільки теоретиків, але й практиків. Така конференція проводиться вперше, і завдяки сучасному погляду керівництва університету, завдяки тому, що Сергій Васильович Ківалов ставить завдання завжди йти на один крок швидше, ніж йде час, ми сьогодні є першими, одними із перших, хто впроваджує таку міжнародну науково-практичну конференцію.
В первой конференции «Антикоррупционные органы. Проблемы становления, развития и взаимодействия» также приняли участие зарубежные партнеры и коллеги вуза из Беларуси, Молдовы, США и Швейцарии. Ведущие правоведы стали участниками исторического научного диалога, который может изменить будущее судебной и антикоррупционной системы Украины.